поліетиленовий пакет отруйний та дорогий в утилізації, але наймасовіший у використанні продукт у світі за книгою рекордів Гіннеса. Щороку таких пластикових помічників виробляють понад 5 трильйонів штук. Вони забруднюють суттєво навколишнє природне середовище і приводять до таких наслідків. Переповнюють звалища сміття, вони перегороджують річки, провокують повені, засмічують океан, вбивають тварин, суттєво як відходи погіршують умови для проживання населення. В деяких країнах вони забивають каналізаційні труби. Через шкоду довкіллю від використання пластика вже відмовилось більшість країн ЄС. Європейське законодавство спонукає виробників та громадян шукати альтернативу та пустити у повсякденний вжиток екологічний біопластик або ж багаторазові пакети. Багато країн, у них існує законодавча заборона використання, не тільки використання людьми, а виробництва, продажу, поширення таких матеріалів. І тоді комплекс цих заходів, от, наприклад, Європа взяла на себе таке зобов'язання зменшити. Багато країн не відмовляються повністю від використання, а вони взяли на себе зобов'язання суттєво зменшити кількість, там, наприклад, там, втричі за короткий період, зменшити використання цих одноразових або тонких полімерних упаковок. В Україні на одного мешканця випадає 500 використаних поліетиленових торбинок, що вдвічі більше, ніж в країнах Західної Європи. Чи справді українці не можуть відмовитись від цього товару? Так, звісно, б відмовився, тому що вони впливають плохо на екологію. Вот, з радістю. Но зараз заміни немає нормальних пакетів. Як мінімум сумку треба купити, просто сходити з собою. На касі не предлагають екологічні пакети, тому приходиться пользуватися такими. Я ще виросла в то время, когда были только бумажные пакеты, поэтому для меня проблем нет. А молодежь, я думаю, навряд. Совсем отказаться от полиэтиленовых, наверное, сейчас не получится, потому что все-таки продукты питания, допустим, как-то надо, ну, как-то их оберегать, вот чисто санитарные нормы, правда? Вот если бы что-то придумали такой вот бумажный какой-то вариант, то почему и не... Нет, правда, они дорожче зараз? Ну, ничего, что дорожче, але навіть корисніше для здоров'я. Очень жалко нашу землю, которую засоряют, замусоривают. Тем более с такой проблемой, которая у нас нет сортировочных, перерабатывающих заводов. То есть мусор валяется везде, и нашим гражданам тоже надо быть бдительнее относиться к экологии. Почему вы сейчас используете все-таки... А я ношу один с собой. Я не покупаю. Смотрите, вот я вышла из магазина, да, вот на нем нет лейбла этого магазина, потому что этот пакетик уже 10-й раз приходит со мной в магазин, он один. Я стараюсь, вот, ну, конечно, не знаю, насколько это правда, покупать мусорные пакеты, которые более тонкие и которые написано на них, они с временем разлагаются. То есть вот без завязок они более дешевые, более тоненькие, полиэтилен, ну, как бы лучше как бы сэкономить на этом. Ці пакети, вони одноразові, а екологічні пакети, вони більш витримують і вагу, і не на один раз, а на декілька разів можна використовувати. Тому мені здається, що можна і зекономити на них, на те, що ручки порвалися і все. Дійшла додому, ні, ну, кажеться, вигідніше було б покупати. От. Ну, екологічні пакети або сумки якісь там би предлагали би, мені кажеться, всі би переходили б на них. А ось мешканка Миколаєва Ольга давно вже відмовилась від поліетилену. То, що вокруг робляться дуже печальні бутилки, поліетиленові пакети, взагалі город наш достатньо утопає в мусорі, тому я тільки за і дуже рада. Вот, і всім, как бы, я теж рекомендую тільки з такими ходити сумками. А вот маленькі кульочки чимось замінюють, ті, що на роздріб продають? Ну, з цим поки тяжелее, но стараюсь бумажные использовать, стараюсь что-то вообще не ложить в пакет, где можно. Например, там предлагают, вот, положить. Я говорю, нет, ну, без них, если можно обойтись, то, конечно, зачем? А зараз проведу такий собі експеримент. Запропоную миколаївцям змінити їх поліетиленовий пакет на мій екологічно чистий. Зараз подивимось, що вийде. Чи згодна ти зараз змінити свій пакет на мій екологічно чистий? Звісно. І в подальшому будеш користуватися тільки такими пакетами. Дякую, держите, забирайте.
А ось ця жіночка відмовилася міняти свій поліетиленовий пакет на мій екологічно безпечний для довкілля і аргументувала це так. Такой маловат ходить мне в магазин. У меня, кстати, такой есть. Мы покупали продукты, и нам вот такой дали. Поэтому у нас есть. Ще один пакет знайшов свого власника. Отже, громадяни за екологічно чисте майбутнє і навіть готові заради нього відмовитися від звичних і зручних торбинок. Залишилось забезпечити утилізацію та альтернативу на законодавчому і споживчому рівнях. Ми продовжуємо. Як бачите, Вікторія Андрушків зайнялася благодійністю, роздає екологічні пакети, а мені особисто не запропонувала. Отак. Робота роботою, як би там не було, але не запропонувала. Я їй це пригадаю. Але від жартів переходимо все ж таки до діалогу з нашою гостею ранковою. Доброго ранку, кажу вам. А сьогодні в нас в гостях проєктний менеджер громадської організації «Центр розвитку туризму та збереження екології «Збережи світ» Світлана Кравченко. Доброго ранку вам, кажемо. Ну і, звичайно ж, долучається до нашої розмови, я сподіваюся, і всі глядачі. Адже сьогодні поговоримо про те, як замінити все ж таки ці пакети. Невеличку спробу зробили наші журналісти. Ви також громадською організацією робили акцію, для долучали миколаївців до екології. Що це була за акція? Давайте спочатку про це поговоримо, а потім повернемося до основної теми. Доброго ранку всім. Наш проект називається «Екодружній». Ми не просто так його назвали, тому що ми хотіли, щоб наші миколаївці стали більш дружніми до природи і почали поважати її. Бо те, що ми робимо сьогодні, використовуючи ці поліетиленові пакети, це дуже страшно, якщо чесно, тому що один раз ми можемо його використати, потім він забруднюється, ми його викидаємо. Я особисто ще пам'ятаю той час, початок це 20-го, якраз 21-го століття, як то кажуть, коли поліетиленові пакети були неодноразовими, по декілька разів їх ще використовували. Зараз, вже, звичайно, вони не такої якості. Але, як би там не було, все ж таки проблема в тому, що немає у нас, по суті, переробки і немає збору. Більше того, в Брюсселі цьогоріч, 1 вересня, заборонили у столиці Бельгії, слідом за Волонським регіоном, відмовилися від використання одноразових пакетів. Більше того, що мене здивувало, у Кенії навіть заборонили поліетиленові пакети, а от в Україні збільшилася кількість їх виробництва на 8% станом на 2017 рік. Тобто, як бачимо, ми йдемо якось в розріз всьому світові. Ось така акція. Чи багато долучилося миколаївців? Тому що, як бачимо, на мій подив, деякі з миколаївців відмовляються замінювати. Я особисто, якби мені на мій поліетиленовий за 30 копійок запропонували ось такий, я би з задоволенням забрав би. Як миколаївці реагували? Якщо чесно, ми були в шоці і не очікували такого ажіотажу, тому що людей було дуже багато. Коли ми планували наш проект, то ми розписували розпис екосумок на два дні, суботу, неділю. Але це вийшло за одну годину, ми все встигли, і люди просто, не тільки діти, але й молодь, і дорослі, і навіть долучалися дідусі. Всі. А є у нас також фотозвіт невеличко із цього заходу, можемо також прокоментувати. Так, це було в дитячому, як називається, містечко Казка. Дитячому містечку Казка, так, на День Конституції всі розмовлювали. Звичайно, там було більше дітей, але було видно, що мами допомагали малювати дітям і самі відчували таку арт-терапію. І були До речі, якщо говоримо про ось такі екосумки, так вона зараз, я її також в руках потримаю і вам, друзі, покажу. До речі, у вас є можливість також сьогодні отримати ось таку екосумку, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. І відповідно, наша гостя вам подарує одну із таких от сувенірів своїх. Якщо говоримо про сумку, з чого, який матеріал? Якщо я не помиляюсь, це бавовна і є такий щебясь, вона як суміш цих речовин, і вона досить довго тримається, і я її ношу з собою вже більше 4 місяців постійно по магазинам, тому, як ви бачите, якщо за розмальовування говоримо, то чим розмальовувати? Тому що таку сумку, відповідно, треба буде прати час від часу, оскільки все ж таки від речей, від продуктів вона буде забруднюватися. А як бути із принтом цим? Чим намалювати так, щоб не відмивалося потім? Ми малювали спеціальними фарбами для тканини, і після того, як вона висихається, фарба, можна її пропрати, пропрасувати, точніше, і після
того, ви можете прати її скільки завгодно. А що це за фарба така універсальна? Не акрил, я так розумію, а ось щось таке, що фарба ізгинається? Фарба для тканини. Так і називається, я зрозумів. Друзі, все, якщо чесно, насправді легко і просто. Більше того, хочу сказати, що, знаєте, не заломлюється, як найчастіша фарба, яку ви фарбуєш, а потім ще вона розаломлюється. Також, чи це одна із ініціатив, чи щось подібне іще плануєте проводити для миколаївців? Ми почали саме з розмальовування сумок і пішли в народ, як то кажуть. Тому що розмовляти одразу з міською радою, щоб вони заборонили ці пакети, я думаю, це безрезультатно, тому що люди повинні теж підтримати нас. І, як ми побачили, всього було залучено 250 осіб, вони розмалювали ці сумки, а понад 500 осіб ознайомились з такими листівочками, ми робили. З однієї сторони, ви бачите, а ти друг планети, а з іншої, як дружити з планетою. Тобто, це коротка порада на кожен день, де можна було, які можна використовувати у повсякденному житті. І ці листівочки також добре поєднуються для діток. Ми робили такі значки «Я друг планети», і, якщо чесно, вони розійшлись дуже швидко, тому що діти, як то говорять, були вмотивовані щось робити і брати участь в наших конкурсах та іграх, щоб стати другом планети. Насправді так, дійсно, як дружити із планетою, також дивлюся, що ж внесли в цей, скажімо так, список. Менше пакетів, своя екосумка, садіть дерева, компостуйте органічні відходи, дотримуйтеся енергоефективних порад, економте воду, використовуйте велосипеди, сортуйте сміття. А більше того, скажу, що, на жаль, на сьогоднішній день, навіть якщо сортуємо сміття або там компостуємо органічні відходи, це не підтримується владою, оскільки, на жаль, немає. А якщо ти і відсортував сміття, то все одно викидаєш його в один смітник. А лише в деяких районах вже ця практика, скажімо так, використовується. Але знову ж таки, кожен пам'ятаємо про те, що навіть елементарно батарейки, які ми використовуємо, також варто їх не викидати в сміття, оскільки вони забруднюють величезні території. Вам дякую за те, що ви сьогодні завітали. Така в нас сьогодні зранку екотема. А нагадую ще раз, що у вас, друзі, є можливість впродовж ефіру телефонувати, забрати ось таку сумку від нашої ранкової гості.